Нинішні шахраї – справжні винахідники, а ще хороші психологи, зазначають правоохоронці. Застосовуючи добре продумані схеми, за короткий час легко входять у довіру людей та привласнюють їхні гроші. Найбільш поширені – так звані карткові злочини – виманювання персональних даних. До потерпілих дзвонять шахраї на мобільний телефон, представляються працівниками Служби безпеки банку, повідомляють, що невідомі особи хочуть з вашої карточки хочуть зняти кошти, і необхідно, щоб ви терміново повідомили свої персональні дані. Так само можливо бути, можуть бути перезвонити, представитися працівником банку, скажуть, що ваша карточка через деякий час може заблокуватися, то терміново повідомляйте свої дані. Якщо персональні дані з вашої банківської картки на руках у шахраїв, попрощайтеся з вашими грішми. Працівники банків запевняють, вони ніколи не дзвонять до клієнтів, аби уточнити їхні особисті дані. Ви можете сміло покласти трубочку або відмовити тому, хто телефонує, ви побачите його реакцію. Банк не дзвонить, щоб уточнити ваші будь-які дані, будь-то прізвище вашої матері, будь-то номер картки і так далі, тому подібне. Часто ошукують і інтернет-продавців, покупці-аферисти. Також потрапляють у тенета зловмисників, власники смс-ок, у яких йдеться про перемогу в акції чи виграш авто, котрі в стані ейфорії переказують певні гроші якраз у чужу кишеню. А найбільш безсовісні шахраї – так звані нічні синочки. До потерпілих дзвонять у вечірню пору доби. Дзвонять шахраї, повідомляють, що у вас син попав або там родич попав у міліцію або ДТП, що для того, щоб звільнити його від кримінальної відповідальності, треба необхідна певна сума коштів. На той час більшість потерпілих вони не думають, щоб зателефонувати до своїх сина чи там родичів, вияснити, чи він вдома, чи він на місці, чи де. Вони відразу як думають взяти гроші, як це заплатити, щоб звільнити сина від кримінальної відповідальності. Головні помічники у таких випадках – сумнів і зберігання спокою. Дзвонять в вечірній час, зателефонуйте до близьких, до сина. Якщо немає зв'язку, не піднімає трубку, там син чи родич, зверніться там найближчий 102 наберіть, найближчий райвідділ, повідомте, що така ситуація. Вам зразу повідомлять, чи дійсно затримувався, чи не затримувався. Варто пам'ятати, що такі злочини розкривати дуже важко, тож будьте пильні.